Всіх вітаю на каналі. Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається це відео і ви поставите вподобайку, напишете коментар та зробите репост, а також підпишитесь на канал. Приємного перегляду. Відомий турецький взуттєвий рітейлер Фло планує відкрити понад 30 магазинів по всій Україні. Перший магазин бренду відкриється у листопаді поточного року у торгівельно-розважальному центрі Океан Плаза. Перший магазин мережі займатиме площу в 400 квадратних метрів та працюватиме на першому поверсі ТРЦ. Магазин пропонує асортимент взуття для всієї родини в цінових сегментах середній та середній плюс. Наразі мережа турецьких магазинів Фло налічує майже 500 магазинів по всій Туреччині та ще близько 100 торгових точок у 25 країнах світу. Мережа активно розвивається та до 2023 року планує відкрити понад 300 магазинів у 47 країнах світу. До Повітряних сил Збройних сил України надійшов модернізований на державному підприємстві Львівський державний авіаційно-ремонтний завод-винищувач Міг-29 МУ-1. На відремонтованому та модернізованому літаку продовжили ресурсні показники, встановили обладнання та системи українських виробників замість радянського виробництва. Перед передачею відбулося приймання літака військовою прийомкою в особі представників 4762-го головного військового представництва Міністерства оборони України та представників військової частини Повітряних сил України. Модернізована версія літака Міг-29 МУ-1 вже добре відома нашим військовим льотчикам. Станом на сьогодні триває подальша модернізація літаків цього типу силами українських підприємств. У програмі модернізації винищувача головним підприємством є Львівський державний авіаційно-ремонтний завод та ще низка співвиконавців як державного, так і приватного сектору. Перед цим у липні 2020 року Повітряні сили Збройних сил України отримали модернізований винищувач Міг-29, що надійшов до бойового складу 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації. Міністерство оборони України допустило до експлуатації в Збройних силах України безпілотний авіаційний комплекс. Мультикоптер виробляє українське наукове виробниче підприємство SpaceTech. Повідомляється, що на сьогодні мультикоптер підприємства є єдиним вітчизняним мультироторним безпілотником, який пройшов визначальні відомчі випробування та допущений до експлуатації в Збройних силах України. Вперше мультикоптер представлено на міжнародній виставці у Лондоні в 2019 році. Мультикоптер призначений для вирішення завдань з аеророзвідки, патрулювання, картографування місцевості із можливістю передачі оперативної інформації та отримання точних географічних координат у режимі реального часу. Відзначається, що у безпілотнику максимально використовуються комплектуючі українського виробництва, за винятком тих, які в Україні не виготовляються. Поряд з цим 90% інтелектуальної складової, що закладено в конструкції мультикоптера, є українською. В Україні його побачили на міжнародній спеціалізованій виставці «Зброя та безпека-2019» у Києві. Місто Хмельницьке отримало понад 30 мільйонів гривень кредитних коштів на будівництво сміттєпереробного комплексу і впорядкування місцевого сміттєзвалища. Кредитну та грантову угоду було підписано 7 жовтня в форматі онлайн. Договір щодо реалізації проєкту модернізації інфраструктури твердих побутових відходів підписали Хмельницьке комунальне підприємство «Спецкомунтранс» та Європейський банк реконструкції та розвитку та інвестиційна платформа сусідства Європейського Союзу. В Україні почали збирати електромотоцикл Geon Scrambler потужністю 22 кінські сили. Мотоцикл розвиває швидкість до 120 км за годину та має запас ходу у 150 км. Над своєю моделлю електромотоцикла Geon Scrambler дві українські компанії Geon та Emco Technology працюють ще з 2017 року. За основу було взято бензиновий мотоцикл Geon Scrambler 250, у якому встановлено електродвигун з піковою потужністю майже 16 кВт. Це дає можливість електромотоциклу розганятися до 120 км за годину. Літій-іонна батарея мотоцикла забезпечує запас ходу на одному заряді 155 км у міському циклі та 105 км у режимі пікового навантаження. Зарядження від 0 до 80% займає 1,5 години, від 0 до 100% близько 2,5 годин.
Перед складанням першої дрібносерійної партії Геон Скрамблер розробники врахували досвід експлуатації двох поколінь електромотоцикла. Результатом стало виправлення проблем, що виникли в ході випробувань. В даний момент на електробайки існує попереднє замовлення. Вартість моделі Геон Скрамблер становитиме приблизно $5,500. Сили спеціальних операцій України тренувалися на есмінці Великої Британії «Драгон». Зазначається, що під час навчань відпрацьовувались абордажні дії на есмінці, захід на борт, ведення ближнього бою та зачистка судна. Відомо, що спільні навчання проводяться в рамках навчально-тренувальної операції «Орбітал» розбудова партнерства України. Відзначається, що 7 жовтня до Одеського морського порту в рамках дружнього візиту прибув есмінець Королівських військово-морських сил Великої Британії. В Україні завершились успішні випробування першої партії некерованих авіаційних ракет РС-80, виготовлених для потреб Міністерства оборони. Зброю виготовила державна компанія «Артем». Вогневі випробування пройшли успішно, підтвердивши відповідність продукції технічним вимогам та високим стандартам якості. Вироби готові до дострокової передачі замовнику. В компанії очікують збільшення державного замовлення на даний перспективний вид боєприпасів. РС-80 – некерований реактивний снаряд повітряного базування з кумулятивно-осколковою бойовою частиною, призначений для ураження броньованих цілей, танків, бронетранспортерів САУ, а також неброньованих наземних цілей, ракет, пускових установок, радіолокаційних станцій, літаків на стоянках живої сили противника, фортифікаційних споруд та інших цілей. Ракети РС-80 можуть застосовуватись не тільки для комплектації авіації, а також у складі озброєння перспективних наземних платформ і навіть на десантно-штурмових катерах. Спеціальні збори екіпажів бронетранспортерів пройшли в Східному оперативно-територіальному об'єднанні Національної гвардії. Гвардійці вивчали, як правильно застосовувати БТР у спеціальних операціях. Командири отримали практику в управлінні екіпажами при виконанні бойових завдань. З 4 областей на збори прибули 14 екіпажів зі своєю штатною технікою БТР-70, 80 та БТР-4Е. Протягом 10 днів нацгвардійці вдосконалювали теоретичні знання і практичні навички, долали водні перешкоди, виконували вправи навчальних стрільб з озброєння БТР. Міністр оборони України розкрив зміст меморандуму про наміри між Міністерством оборони України та Міністерством оборони Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії про співробітництво з розвитку та підвищення спроможностей військово-морських сил України. За його словами, в документі йдеться про постачання сучасних зразків військової техніки та новітнього високоточного озброєння, налагодження виробництва окремих видів військової продукції в Україні, а також будівництво об'єктів базування військово-морських сил України. Реалізація цих проєктів дозволить значно посилити спроможності та бойовий потенціал українського флоту, взаємосумісність вітчизняних військово-морських сил з військово-морським компонентом держав-членів НАТО. Крім того, розраховуємо, що це стане драйвером відновлення суднобудівної галузі України і дозволить залучити в нашу економіку найсучасніші технології. У Рівному у складі спорткомплексу, який наразі споруджують, побудують професійний 50-метровий басейн. Басейн дозволить проводити у місті міжнародні чемпіонати з водних видів спорту. Станом на сьогодні триває будівництво першої черги спорткомплексу, який стане одним з наймасштабніших спортивних об'єктів на заході України. Загальна вартість будівництва становить понад 310 мільйонів гривень. Спорткомплекс дозволятиме проводити тренування та змагання з індивідуальних та ігрових видів спорту, а також заняття з легкої атлетики у зимовий період. Першу чергу комплексу заплановано побудувати до кінця наступного року. Артилерійські підрозділи десантно-штурмових військ виконали комплекс завдань під час заходів підготовки та провели бойові стрільби з гаубиць. Комплекс завдань виконували військовослужбовці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади на Житомирщині на базі загальновійськового полігону десантно-штурмових військ. Військові проходили бойову підготовку з буксированими гаубицями калібру 122 мм Д-30. Інженерно-аеродромний батальйон з Хмельницької області отримав військово-технічну допомогу від Сполучених Штатів Америки. Загальна вартість переданого обладнання складає понад 2,5 мільйонів гривень.
серед переданого партнерами майна, 2 потужні компресори, електростанції, сучасні відбійні молотки, бензорізи та інше необхідне обладнання. Все обладнання, майно та інструменти нові і сучасні. Їх використання надасть змогу виконувати завдання з високим рівнем якості. Обладнання і техніка вже пройшли процес розмитнення і облікування в інженерно-аеродромному управлінні командування повітряних сил. На Черкащині норвезька компанія веде в експлуатацію сонячну електростанцію потужністю 55 МВт через рік після закінчення будівництва. Сонячна електростанція площею 82 гектари не могла запрацювати через бюрократичні перепони, які вже вдалося вирішити. До станції ще треба підвести лінію електропередач, яка має виходити з обленергівської підстанції «Орбіта». Міністр з питань стратегічних галузей промисловості України анонсував створення агенції з оборонних технологій. Урядовець відзначив, що задачі новоствореної установи будуть подібні американській DARPA. Для її створення залучить Центральний науково-дослідний інститут озброєння та військової техніки, секції прикладних наук Національної академії наук та інших наукових закладів. На Буковині новий міст побудують із німецькими опорами та миколаївськими балками. У Чернівецькій області будується мостова переправа на дорозі Т-2606Н-03. Міст з'єднає Новоселівський та Герцаївський райони. Частину потрібного металу привезли у село Маршинці Новоселівського району на цьому тижні. Сейсмічні опори Мауер підрядна організація замовила в Німеччині, а основні прогонові балки приїдуть з Миколаєва. Наразі йде ремонт дороги Мерефа-Зміїв. У планах на 2020 рік оновити 15,5 кілометрів, що завершить оновлення цієї дороги загальною протяжністю 20 кілометрів. Вже влаштовано вирівнюючого асфальтобетонного покриття з додаванням цементу 15,5 кілометрів, тобто на 100%. Фінішний верхній шар покриття наразі влаштовано на 5,5 кілометрах. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Крім цього, закликаємо всіх підписатися на наш новий канал під назвою «На селі та у місті». Завтра там буде нове відео. Всім бажаю успіху та вдачі. До наступного випуску!